Забезпечення безпеки на кордонах залежить від його інженерного облаштування. Саме тому у рамках відомчого плану забезпечення інженерного облаштування кордону проводяться заходи щодо підтримання належного стану інженерних загороджень по всій протяжності кордону. Відновлення прикордонних знаків, відновлення паркану або ж встановлення нового паркану – все це є ті заходи, які дозволяють надійно охороняти державний кордон. Головною метою інженерного облаштування є забезпечення сприятливих умов для виконання прикордонними нарядами своїх обов'язків, а також підвищення маневреності їх дій, також підвищення маневреності транспортних засобів, які використовуються за необхідності, створення умов для прихованого спостереження, також створення додаткових секторів стеження за діями, які відбуваються у прикордонні. Такі заходи є щорічними. На ділянці Мукачівського прикордонного загону підрозділи інженерного забезпечення від початку року відремонтували 369 прикордонних стовпів, більш ніж 55 кілометрів прикордонних доріг, 76,5 кілометрів загороджувального паркану та встановили більше 2 кілометрів нового загородження. Очистили від чагарників майже 155 кілометрів державного кордону та 160 кілометрів стежок для руху прикордонних нарядів. Виорали 160 кілометрів контрольно-слідових смуг, провели фарбування та поточний ремонт спостережних веж тощо. Всі ми розуміємо, що в силу природних чинників виростає трава, псуються знаки, десь завалюється паркан. І все це потребує підтримки у належному стані. Для цього нами активно використовується спеціальна військова техніка. Це і трактори, і грейдера, і мульчери так звані, і роторні косарки, щоб ці заходи проводити якомога короткі терміни. Вказані роботи було проведено у рамках виконання відомчого плану Держприкордонслужби з інженерного облаштування державного кордону.